Друзі, всім привіт! Сьогодні я в Buffalo Wild Wings. Зі мною Сейджик. І знайомтесь, це хто? Пашок. Пашок? Ми зараз будемо тут номинати, коротше, дуже інтересні приколи. Коротше, народ, такий розклад. От наш заказ. От, но зараз мені принесуть, це сам, коротше, рахується самі гарячі, 12 гарячих крилець. І якщо я їх сідаю, мені дають футболку. Так що, ну, воно нереально гаряче. Я одну сідав, я просто ревів. Це просто заражесть. Дядя, я тут розказую, а ти там розказуєш. Ну що ти робиш, скажи. Я вже переживаю. No mummies. Боже, ты приедешь в Дереке. Спасибо, Эрика. Жди. Что дальше? Где? Куда? Распуши. Можешь пошутить, да? I believe you said you're going to sign right here, bud. Oh, actually. No. Oh, wait. No, this is you. Mm-hmm. Okay. And then this could be either them, or it could be me, or it could be anybody. Fine. Want me to sign? Want me to be the witness? No, just so you know, but before I sign, I told you not to do this. Okay. I told you not. Очень спайси будет. То что смотри, бро. Если что, у меня будет разрываться дно. It's not gonna be a good time. Ready to do this? Yep. Yes. Yep. All right. About 3 more minutes. We're gonna be right out. Okay. Okay. Awesome. Все. От таким ви мене бачили до цього. До цього. Бачите після завтра. We gotta play the challenge in the house, folks. Знімай. Got 12 wings, 6 fish to eat them. Знімай, бро. Alright. Let's go. Time. Let him know when to go and start. Yeah, you ready? Ready this? 3, 2, 1, go. Yeah, that's how you have to do it. Just like that. Go, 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 go! Pull the meat off the bones. Oh, yeah! Так, the sweet is cool. Гар, давай. Кофта бесплатна. Ради своєї кофти він готовий на все. Нормально, давай. Right now we're at 28 seconds. We're good, we're on pace, we're good. You got it. Чувак, я одну з'їв зараз на лобейшину, і вона вже така. Все нормально, окей, не пугай його. Давай, бро, вона взагалі не гостра, давай. Alright, got 5 minutes left. 5 минут стало, тоже минуту кушаешь. Давай. You got it. Go. Let's get still in the mouth. Блін, буду срати відео. It's okay, давай. You got it. Давай, бро. You got it, bro. Come on. Давай. Нормально чувствуєш себе? Я здихаю. Бро, ти зможеш. It's like the saliva makes it drier or something. Come on. It's almost like the Joker or something. Come on. That's what people rip off the meat off, let it cool, then eat it. Да, рви м'ясо, потом кушай. Щоб ні сос много не було. Рви м'ясо. І потом в рот ставь. There you go. Рви м'ясо. Три минути осталось. Давай. А ти почти все скушав, бро. Осталось 5. Давай. Ягатись, ти зробиш, давай. There you go. Давай. 4 осталось, давай. Ягари. Вали, давай. Давай. 4 осталось. Ти вже подробив вже 70%, давай. Не здавайся. Рви в руках м'ясо і потім став в рот. Україна, рідний край.
Ще 2,5 хвилини, давай, ти гари, давай. Ти закончив, бро, давай. Давай, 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 давай. Ти ще завалив, не здавайся, ти мужик. Глотай, глотай. Глотай, брат, глотай. Good, you're almost halfway there. Давай, давай, давай. You're halfway there, you got 4 balls left. You're good, you're good. Давай, давай. Woo! Halfway there, halfway. Давай, давай. How much time? Oh, you got 3 minutes left. You got 4 left. You got this, come on. Ти що поповітряй? Так що ти можеш відтягнути чуть-чуть, але ти чувствуєшся нормально. 3 хвилини захав. Давай, давай, Ігар, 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 Ігар. Молодець, молодець. 2 і все. І ще 2 осталось. Глотай, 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 глотай. Давай, давай. Давай, давай, давай. 2 осталось. Давай, вали, вали. Осталось ще 2 хвилини. Треба відпочивати, мені написав врач. Давай, хау. You're too far in, you can't stop. Не, давай, нельзя оставляти. You're too far in. Хватай, хватай, давай, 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 давай. Давай, братуха, там ще одна штучка, давай, давай, давай. Давай, ще одна. Снимай до кінця, хау. Давай, давай, давай. Давай, ти палець, кумко, давай. Що, став, став другу, бери другу, бери другу, бери другу. Ще одну, вас. One more, one more, последня. Let's go! Фотка! Фотка! Окей, окей, okay, диши, диши, диши. Диши ротом, диши. Диши, диши. Диши, диши. Who's there? Чувак, там 4:20, диши. Давай, давай, ти красава! Boom! Жуй, жуй, жуй! Хватай. Hold on. Сфоткайся, чиз. Ready, ready. You got it! Передирала! Here's some white towels for you. О, нічого собі, салфеточки дали! Який ти хороший, мужик! Знімай, знімай до кінця! Плакав! Не трогав сон! Дай сюда, дай сюда! Трон, не нажимай нічого, здоров'я! Молодець! Короче, це жесть! Снимаем все, даже Гвин спрашивает, да? Давай, братуха, тримайся. Марин, что делать? Вот так вот, бачишь? Мил. Медкрейка, медкрейка. О, молоко, молоко. Дыши, дыши, дыши. Я тебя снимаю, чувак, все нормально. 20 минут, it'll be all good. Yeah. 20 minutes, Победите! Благодать, чувак, це така благодать. Feels good, а? Будеш моє м'ясо? Вона не морда вся в обух хоча просто. Старає. Помаш чим оцим? Цим! Ні, цим! Молодець, завалив! Що окей? Хочеш в туалет, кажи! Якщо да, то йдемо, я сніму там теж. Ні, ти красава. Відкрита. Bad boy. Yes, sir. Yeah. Hell yeah. Good boy, bad boy. Вообще. Два в одному. Yeah. Два в одному. Два в одному. Ще мотиляй камеру. Two in one. Все, понял. Oh, yeah. Hi, guys. Hi. Congratulations. Thank you, man. You're welcome, welcome. Пересю на зелене. One more milk? Ще молоко, два. Чувак, бідна попа. Будеш моє м'ясо чи ні? Зараз шутки взагалі не умію. Взагалі ти це самий раз пошутити. Ти цей соус лизни, то не скажи. Я реально лизну цей соус. Це жесть, бро. Ну ти мужичок, конкретно. Такі. Ну поки що я не почувствував, бо цей. Це реально так. Він реально чувствується. Ядерка. Я лише язик поставив, він вже реально пече. Тебе писок красний, ти зараз покажи своє лице. Красавчик. Too much, man, it's too hot. Скільки людей таких? Багато? Опа! Победитель!
Чуєш? Скільки таких людей? Багато? Так. Я на Джокера похожий. Чувак. Ти реально гониш. Я не то, що гониш, то навіть ти не впає. Пацан, мені язик поставив, мене до сих пор пече. О, ти гониш. Сейдж, я взагалі в шоці просто. О май гад. What's going on in here? Yeah. Чувак, ти супер. Реально красава. Оце мотиляння. Я бачу, ти нервничаєш. Ось, не друзі камери, а? Я б не нервничав, скажи. Я вже випив все, що тільки можна було випити. І розумію, що це капець. У мене та гіхаря не перестала пекти. Я в жоці. Сейджик, одне крилишко схавав, бідолаха. Це одне обичне, блін, таке як він і він усе. Лізватер каже. Просто враження, емоції, я хочу сказати. Хочу сказати, що... Що не хочеш нічого сказати. Коли лишилось три лапки, ножки, крильці, не знаю, що то. Звіри, два ста. Я вже думав, все, я не зможу. Но мені сказали, що у мене ще 2,5 минути. І я зміг. Я виграв. І там поставили время, за скільки я це зробив? Так, да, я думаю, за 3 минути. 4 минути. За 4 минути, якщо ви схаваєте, ви будете красавчиками. Все, жду вас тут. А так, всім спасибо за перегляд. У мене рука трусилась, я от другу взяв, щоб підержати. Дома зустрінете щось. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд.